статус. Ну, да, из, да. Можно что-то брать, что-то не брать, ну да. Мій статус. Я є захисником Марченка Світлани Вікторовни, це голови Приморської сільської ради, яка була затримана досудовим слідством за підозрою участі в діяльності терористичної організації. Мене призначила адвокат за призначенням Центру безоплатної правової допомоги. Тобто моя позиція і моя робота оплачується державою. Коли я знайомився з матеріалами затримання, з підозрою, виникло, сформувалось таке бачення, що, на жаль, держава, яка проголошує і прийняла ряд дуже важливих законів, які визначають механізм забезпечення прав, свободи інтересів громадян України, які живуть на тимчасово окупованій території, і відносно цього декілька законів прийняв. Але питання реалізації цього механізму. Світлана Вікторівна була обрана головою Приморської сільської ради в жовтні чи в листопаді 2010 року. З моменту окупації, це закон визначає, окупація скоїлась з лютого, проходила з лютого 2014 року. Деяка частина Новоазовського району була окупована, це термінологія нормативних актів, була окупована в серпні-вересні 2014 року. На той час повноваження Світлани Вікторовни як голови сільської ради були продовжені. І до цього часу ніяких дій по припиненню її повноважень не відбулося. Недостроково не були прийняті її припинення її повноважень, не до наступного часу. Таким чином, вона до моменту затримання була головою Приморської сільської ради і виконувала обов'язки свої у відповідності до вимог українського законодавства. Народ, коли члени громади, їх біля 1500 чоловік, це 5 сіл, коли почалась окупація, да, вимагали, щоб вона не залишала свого посту. І з цього часу вона виконувала свої обов'язки. Питання комунального забезпечення, електропостачання, водопостачання, видача довідок, які необхідні на території України, в неї збереглась печатка України. То, що треба на території так званої ДНР, її узгодили її повноваження, керівні органи так званої ДНР, узгодили її повноваження як голови сільської адміністрації. Ну, люди-то живуть у відповідності до законів України про захист прав, свобод, інтересів громадян, які залишились на окупованій території, передбачається, що держава визначає, це територія України. І люди, які там живуть, це громадяни України. І Україна говорить про необхідність захисту їх прав і свобод. Одна з статей цього закону про захист прав людей, які проживають на окупованій території, визначає, що державні органи, які були створені, і органи місцевого самоврядування, які діяли на підставі Конституції законів України, можуть продовжувати роботу при умові на той території, при умові, що вони не порушують закони України. В питаннях організації діяльності громади Світлана Вікторівна не порушувала закони України. Її звинувачують в тому, що вона виконувала свої функції, маючи статус голови сільської адміністрації так званої ДНР. Ну, виникає питання, а яким чином держава зможе впливати на захист прав і інтересів осіб, які проживають на окупованій території, як? Світлана Вікторовна приїхала сюди на територію України оформлювати пенсійні свої справи, і вона була затримана з урахуванням того, що вона є головою сільської адміністрації. Ну, виникає питання, де діалог, яким чином захищати права, інтереси осіб, які там живуть? Ну, на мій погляд,
А ось для виконання законів, які прийняті в Україні, дуже важливих, дуже, дуже цікавих законів, треба діалог, треба механізм контактів. Питання є, ну вона ж не одна голова сільської ради, яка там залишилась. А були чи були якісь наміри наших владних структур встановити контакт з ними, спитати, як там організація роботи, можливо, чимось допомагати. Це було чи не було? Ось я підготував ряд адвокатських запитів до ЦВК відносно припинення повноважень обраних голів сільських рад, які там знаходяться, до адміністрації президента, до Волновахської райадміністрації, до Маріуполя, чи вживаються якісь заходи по встановленню контактів з керівниками громад, які, до яких входять громадяни України, які треба діалог. Риторика конфронтації, вона дуже розвинута. Але ця риторика за межами Донецької області, Маріуполя, чим далі звідси, тим сильніша риторика. А нам тут жити. Рідня наша на той стороні декого залишилась. Ми ж зацікавлені в тому, щоб там були захищені права і інтереси громад. Як це зробити? Мені здається, що через призму саме цієї справи відносно голови сільської Приморської сільської ради ми маємо можливість показати необхідність встановлення такого діалогу. З залученням органів державної влади. Хтось з представників державної влади зможе поїхати на ту територію? Ні. Тому що це небезпечно, чому ми вважаємо, там не відбувається дотримання законів. Але люди там живуть. І коли вони приїжджають сюди, їх тут заарештовують. Слід вважати, що якщо представники влади з любих питань, гуманітарних, чи які туди поїдуть, їх теж можуть заарештувати. А де ж діалог? Повинен бути, на мій погляд, в правовій площині. Зараз представники досудового слідства викладують свої аргументи в пользу того, що порушено закон. Ми викладуємо свої аргументи, не порушені українські закони. Суд повинен вирішити це питання, чи порушено, чи не порушено. Но, на мій погляд, це проблема всієї України. Там залишилось 2 чи 3 мільйона, чи 3,5 мільйона залишилось громадян України, які там живуть. І треба показувати, треба встановити, знаходити механізм взаємодії, який би дозволив людям там себе впевнено почувати. Ну, я контактую з чоловіком, ось дзвонить чоловік Світлани Вікторовни, там по питанням певним. І я знаю інформацію, що люди на автобусах, члени громади, їздили в Донецьк і вимагали вжити заходи для того, щоб голова сільської ради був повернутий. Це питання непросте. Я розумію вимоги законодавства для правоохоронних органів, вони повинні виконувати. І в той же час є закони, на які слід звертати увагу. Явище складне. Воно не має одномірного виміру. Треба і з одного боку дивитись, і з другого боку дивитись. Якщо ті люди, які, проживаючи там, організовують населення і забезпечують функціонування воєнних, воїнських підрозділів, чи будь-які там інші заходи, це одне. А коли йде питання про організацію життя територіальної громади, то виникає питання, а в чому злочин? Це потребує вирішення і позиція захисту моя, як адвоката, роботу якого і діяльність якого в даному випадку оплачує держава, полягає в необхідності доведення діалогу, необхідністю пошуку механізму діалогу. Визначати, що, хто, де і як, чи порушив закон, чи не порушив закон. Це принципово, і я повторюю, що чим далі від Маріуполя, чим далі від Авдіївки і зон зіткнення в Луганській області, тим риторика, я повторюю, вона стає такою агресивною.
Але питання на поруч є підстави, не ніхто не говорить, але є підстави і необхідність пошуку діалогу, встановлення механізму, коли який би дозволяв громадянам України, які проживають на окупованій території, відчувати Україну. Не тільки коли вони приїжджають сюди для оформлення пенсій, там субсидій чи якихось там інших питань. Повсякденному житті. Без організації там не можна жити. Та скрізь не можна. Сільська рада, що тут, що на окупованій території, вона сільська рада. І громада потребує керівництва. Так вороги ті, які організовують і забезпечують керівництво і діяльність, життєдіяльність громади. Це риторичне питання, але ми з урахуванням вимог закону, з одного боку, як захист, як адвокат, з другого боку, досудове слідство і обвинувачення, ми будемо доводити свої позиції з урахуванням того, що суд буде приймати відповідне рішення. Так що, оце такі у нас проблемні питання. Як вас звати? Здор, адвокат Костянтин Здор. До свого часу ми приїхали сюди в Сартану, зараз мешкаю в Сартані, переїхали в травні 14-го року з міста Донецька, так що вже біля 5 років працюємо тут.